Моє вітання 15-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. Кабінет міністрів встановив норму 3,29 кубометра газу на одну особу на місяць для домогосподарств, які не мають лічильників. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час засідання уряду. Він нагадав, що норма у 3,3 кубометра з'явилась у 2016 році. Проте за рішенням суду її скасували, і досі чинними були старі, втричі вищі норми споживання. Тепер уряд вирішив виправити ситуацію. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? Ми ж розуміємо, що це втричі більше, ніж вони споживають. Тому я наголошую на тому, що ми повертаємося до норми. Була 3,3, буде 3,29. На 0,1 менше. У столиці чоловіка намагалися вбити радіокерованою вибухівкою. На вулиці Метробудівській у Солом'янському районі киянин знайшов підозрілий пристрій біля свого авто. На місце одразу прибули вибухотехніки та поліцейські. Правоохоронці виявили предмет, схожий на саморобний радіокерований вибуховий пристрій на основі металевої трубки. Його вилучили, ніхто не постраждав. Розпочати кримінальне провадження за статтею про замах на вбивство. Правоохоронці розшукують причетних до злочину. На Мінському масиві невідомий чоловік намагався викрасти дитину. Школярка, повертаючись додому, загралася на подвір'ї будинку, коли однокласники розійшлися і дівчинка залишилася сама, до неї підійшов чоловік. Привітно заговорив та почав ставити запитання. Спочатку дитина навіть почала спілкуватися із незнайомим. Він сказав, що він заведе її до тата. Але так як ми без тата, мабуть, це було... основним таким моментом для дитини, щоб вона відреагувала правильно і тікла. Вона в цей момент побігла. Я йшла додому з роботи, і вона мені вже зателефонувала із дому. Плакала, слів так розібрати я не могла, я тільки почула, що щось там дядя хотів зробити, і вона ридає. Я сама теж хвилювалася. На щастя, ця історія закінчилася добре, і наразі дитина у безпеці, даруйте. Але чоловік і досі ходить вулицями міста. Батьків закликали бути пильними, по змозі не відпускати дітей самих та частіше їм розказувати, як поводитися із незнайомцями. До війни з Росією на Донбасі минулої доби ситуація почала загострюватися. Проросійські бойовики тричі відкривали вогонь із забороненого Мінськими угодами озброєння. Зокрема, гатили із 82-міліметрових мінометів в районі Кримського, Катеринівки та хутора Вільний. Крім того, застосовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Загалом режим тиші окупанти вчора порушили 8 разів, а втрат серед українських бійців не було. Сьогодні станом на до півдня штаб об'єднаних сил зафіксував один ворожий обстріл. Близько 11-ї години ворог випустив 3 міни калібру 82 міліметри по наших позиціях в районі населеного пункту Кряківка, що на Луганському напрямку. Станом на зараз втрат у лавах об'єднаних сил немає. Українські військові повністю контролюють ситуацію на лінії зіткнення. Під Києвом поліція під час погоні затримала серійних грабіжників. Протягом тижня до правоохоронців надходили повідомлення про крадіжки із авто, і всі вчинялися через розбиті вікна. Поліція встановила, що зловмисники пересуваються на Peugeot сірого кольору з іноземними номерами, а незабаром помітили і саму автівку. Водій не зупинився на вимогу, і поліцейські почали переслідувати його. Зрештою, машину заблокували і зловмисників затримали. У салоні авто виявили набір відмичок, кайданки, 43 патрони різного калібру і 2 магазини з набоями до травматичного пістолета. Водія тролейбуса, який власноруч загасив пожежу на струймоприймачі, планують відзначити премією. Рішення одноголосно ухвалили на засіданні комісії з питань транспорту, зв'язку та реклами Київради. Депутати зазначають, що працівник Київпастрансу, ризикуючи життям, врятував тролейбус. При цьому полум'я загасив не вогнегасником, а снігом. Нагадаю, вчора під час руху спалахнуло обладнання на тролейбусі «Богдан». Пасажирів евакуювали. У столиці від учора досить різко змінилася погода. Відлига, туман,
Місиво на дорозі, зрозуміло, це впливає на рух машин. Значно побільшало аварій. За обстановкою на столичних вулицях стежить наш журналіст Юрій Орловський. Привіт, Юра, час пік ще не почався. Де ти зараз перебуваєш і що відбувається на дорогах? Вітаю, Олексо. Вже немає на північному мосту затору, та ми ще коли на нього підіймалися, то встигли потрапити в затор. Тобто плюс-мінус 4 години був затор через те, що, як нам відомо, водій легкового автомобіля їхав бік Троєщини, його занесло і він потрапив в відбійник. Таким чином, близько 4 години рух було ускладнено в обидва боки північним мостом. Причиною могла бути як ожеледиця, так і туман, або все це разом. Нагадаю, що сьогодні синоптики оцінюють цей туман в перший рівень небезпеки, тобто жовтий. Ми вже сьогодні вам про це розповідали, тож будьте обачними. Для водіїв, якщо ви їдете у такий туман, уникайте маневрів, не обганяйте. Користуйтеся, якщо маєте, протитуманними фарами та ближнім світлом. Тож, зараз у мене все, Олексо. Дякую тобі, Юра. Юрій Орловський із Північного мосту, де протягом 4 годин був ускладнений рух. Ну і через різке потепління у столиці почали падати бурульки та сповзає сніг з дахів. До кінця тижня на крижень побільшає, прогнозують синоптики. Аби вберегти людей і їхнє майно, наслідки негоди ліквідують у середньому по 5 бригад у кожному районі. Цього замало, однак не лише комунальники мають боротися з бурульками, балансоутримувачі будівлі теж зобов'язані це робити. І тих, хто своєчасно не чистить покрівлі, штрафують. У нас зараз працює інспекція з благоустрою, тобто у нас є інспекція самоврядного контролю і інспекція з благоустрою. У них є за кожним інспектором закріплений так званий сектор. Вони в разі виявлення буруль, а тим більше ми зараз бачимо погодні умови, тобто йде відлига, і їх з'являється досить багато. Вони повинні вживати заходи. Вони вручають припис, ну і складають адміністративні протоколи. Якщо балансоутримувач не утримує їх в належному стані. І через слизькі тротуари та сходи побільшали роботу травматологів. Та виявляється, якщо ви послизнулись і травмувались, можна отримати грошову компенсацію. Таку інформацію опублікувала юридична газета у Фейсбуці. Так, для отримання відшкодування необхідно зафіксувати місце травмування, знайти свідків, пошукати відео із камер спостереження. Також потрібно викликати швидку чи звернутися до травмпункту і обов'язково зберегти усі довідки. Далі знайти відповідального за утримання території чи будівлі, висунути претензії та зрештою позиватися до суду. Угода із сімейним лікарем укладається безкоштовно. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я, реагуючи на чутки, що підписання таких декларацій буде платним. До того ж, кінцевого строку обрання лікаря немає. Його можна шукати і цього року, і наступного. Також кожен українець у будь-який час може його змінити. У міністерстві нагадали, що підписати декларацію з лікарем первинної ланки варто для того, щоб мати доступ для безоплатної діагностики та повноцінної меддопомоги. Бо саме сімейний лікар скеровує пацієнтів до вузьких спеціалістів. Українським школярам, юним науковцям відкрили доступ до даних 29 європейських супутників. Це стало можливим завдяки угоді між Україною та ЄС про участь у програмі дистанційного зондування Землі. Статус Академії Копернікус отримала Мала Академія наук України. Діти тепер можуть спостерігати за космосом, вивчати наслідки кліматичних змін, виявляти, прогнозувати і запобігати небезпечним природним явищам та навіть бачити місця, де нелегально добувають, скажімо, бурштин. Учні МАН вже презентували свої перші напрацювання. Зокрема, вони дослідили, як змінилися Дніпровські острови, території Києво-Печерської лаври, розповіли про залишки біопаливних ресурсів на Київщині та що приховують підземні комунікації. На цій карті можна побачити схему незаконних врізок у колектори. Офіціально в нас в місті ніхто нічого в колектори не скидає, ніякого сміття. А неофіціально, бо в цих містах найбільше скупчення всякого роду сміття. Я використовував практичні дослідження, я досліджував інтернет-літературу, я мав діалоги з відомими дігерами. В цьому році я вирішила дослідити історію забудови Києво-Печерської лаври. Я досліджувала проблематичні будівлі та ті, які можуть трошки не вписуватися у планування та взагалі у права, які набуті Києво-Печерською лаврою з набуттям статусу ЮНЕСКО.
Рух парковою дорогою зміниться від завтра. Односторонній режим руху у бік Європейської площі подовжить на одну годину. Про це інформує прес-служба КМДА. Таким чином, паркова дорога працюватиме в односторонньому режимі у будні дні в напрямку Європейської площі з 7 до 11 ранку та в напрямку мосту Патона із 17 до 20 години. На цю годину в мене все. Наступний випуск о 17:00. Після блоку новин дивіться депутатську приймальню «Зеленою гарячою». А зараз ефір телеканалу «Київ» продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. В ефірі «Спорт. Мої вітання» і спочатку про тих, хто вирушає на роботу до теплих країв. Так, футболісти київського «Динамо» сьогодні вирушили на другий тренувальний збір до іспанської «Марбелії». Список гравців, які братимуть участь у ньому, скоротився з 30 до 25 осіб порівняно з першим. Відсутність трьох гравців було сплановано заздалегідь. Це кіпер Руслан Нещерет, захисник Денис Попов і хавбек Георгій Цетаєшвілі, які вирушать на збір до Туреччини разом з «Динамо Ю-19», де готуватимуться до матчу плей-офф юнацької ліги УЄФА проти італійського «Ювентуса». Ще два футболісти пропустять збір через травми. Це форвард Артем Бісєдін і захисник Йосип Піваріч. Утім, одразу троє футболістів дубля «Динамо» добре проявили себе на першому зборі і відправилися на другий, замість того, щоб, як планувалося, раніше повернутися в розташування «Динамо Ю-21». Це стосується Микити Кравченка, Євгена Смирного та Ахмета Алібекова. Більше ігор на вторих зборах і плануємо награти зв'язки і взаєморозуміння між игроками. Выделять никого не хочется, как бы, ну, это интересно, разные соперники, разные стили игры, так что со всеми будет интересно играть. По сравнению с первым сбором, сейчас у нас 22 полевых футболиста летит, не летят, это вратарь Нещерет, Попов и Цветашвили, которые готовятся, будут уже готовиться к Лиге чемпионов с Ювентусом, с командой Ю-19. И, ну, травма Пиварича, конечно, неприятный момент, но это профессиональные такие вопросы. Так что он, конечно, переживает, и для нас это неприятно, но все-таки в этой позиции на сегодняшний момент есть и Миколенко, и Ситлей. І також до теплих країв, також на тренувальний збір. Другий вирушив «Шахтар» і вже провів перше тренування. У них тренувальний збір відбувається в Туреччині і триватиме він до 7 лютого. Вже завтра гірники проведуть одразу два контрольні поєдинки. О 10-й зіграють з данським «Хобро», а о 16-й зустрінуться з польським «Лехом». Усього Фонсека взяв з собою на збір 28 гравців, серед них і новачки. Зокрема, вперше потренувався з «Шахтарем» і Манор Соломон. Я почуваюся чудово, відчуваю себе у піднесеному настрої і щасливий бути тут. Я хочу грати. А ось музей братів Кличків весь час приймає гостей. Цього разу відвідав експозицію один з небагатьох українських хокеїстів, який пограв в національній хокейній лізі за океаном. Після завершення кар'єри Олександр Годенюк займався бізнесом, а потім попрацював тренером, зокрема очолював і збірну України. Зараз же Годенюк працює скаутом в команді, що у перший же сезон змогла пробитися до фіналу Кубка Стенлі. Це «Вегас Голден Найтс». Стверджує, зараз його робота здебільшого полягає у тому, щоб казати «ні». Віддивлятися ігри, аналізувати і вирішувати, чи вартий той чи інший гравець уваги. На жаль, доводиться констатувати, що серед українських хокеїстів немає майстрів зараз такого рівню, які могли б зацікавити клуби НХЛ. Це може змінитися. Є... Дети, которые занимаются, у меня сыну тоже 7 лет, он тоже занимается. И я очень хочу, чтобы это изменилось, чтобы Украина также рассматривалась, как когда-то, командами НХЛ. Веримо, что скоро все изменится на краще. Ну а наразі це все. До зустрічі.